Чи хотіли б чернівчани змінити професію і за яких обставин? Опитування Сі-4. Інженер. Інженер. А ви працювали за спеціальністю? Працював. А от якби у вас була можливість навчатись на когось іншого, ви б змінили свою професію? Ні, би не змінив. А чому? Що мені ця робота подобалась, і я задоволений був цією роботою, з задоволенням ходив. Ну, тоді була робота, були заводи, працювали, правда, так. А тепер, останні вже часи, тепер на пенсії. Я військовий, я вже зараз не працюю. Але коли був, не дуже вона мені подобалась, але так було, сталося. Якби у вас була можливість змінити свою спеціальність, ви б її змінили? Це обов'язково. А на кого би тоді пішли навчатися? На лікаря, мабуть. А чому? Ну, подобалось мені, але не було можливості. А хто ви за спеціальністю? Архітектор. Вам подобається ваша спеціальність? Дуже подобається, так. А чому ви саме її обрали? Чесно кажучи, це теж доля так склалася. Спочатку я хотів поступити на художника, потім якось так склалося, що в Чернівцях немає у нас художнього університету, то я поступив уже, скажімо так, приближено до нього. Я ще навчаюся в магістратурі, це останній рік. Я думаю, що буду працювати вже надалі, в будущем. Якщо, скажімо так, був у мене менш опиту і повернулися 2-3 роки тому, мабуть, мог я вибрати з художника професію. Я економіст. Ви працюєте за спеціальністю? Ні. А чому? Ну, тому що в нашій державі тяжко знайти роботу по спеціальності. А якби у вас була можливість змінити свою спеціальність, ви б її змінили? Ну, можливо. А на яку саме ви б тоді змінили спеціальність? Не знаю, не думав над цим. Я за спеціальністю. Менеджер, мабуть, менеджер. Ви працюєте за спеціальністю? Ну, не знаю, якою я вчився. Спеціальність я працюю. Да. Так. А ким ви працюєте? Начальник відділу логістики. А от якби була можливість змінити вашу спеціальність, ви б змінили? Ні. А чому? Ну, це моє. Кожен день нових людей бачу, щось нове узнаю, щось. Ну, люблю движення, як сказати, отак, отак. Да. Я авіаінженер. А ви працюєте з спеціальністю? Так, я тестую симулятори літаків. Вам подобається? Я обожнюю свою роботу. А от якби у вас була можливість змінити свою спеціальність, ви б змінили свою професію? Якби ви мене це запитали, коли я ще була в університеті, так. Але на даний момент, там, де я працюю, я би не змінила свою спеціальність. Можливо, пішла би в бізнес, але мені просто дуже подобається моя робота. Тому на даному етапі мого життя я б її не міняла. А от хто ви за спеціальністю? Філолог. Вчителька української мови. А ви працюєте за спеціальністю? Звісно, ні. Ні. Не цікаво взагалі. А от якби у вас була можливість змінити свою спеціальність, ви б її змінили? Я думаю, що так. Але певно лише тому, що я вже, наприклад, закінчила університет, я вже трошки пожила, попрацювала. Я знаю, що зараз актуально. Я би зараз все-таки обирала з того, що актуально і те, що має спрос, а не те, що колись я там набрала дуже багато балів, і тому я так поступила. За спеціальністю інженер. А ви працюєте за спеціальністю? Уже на пенсії. А вам подобалась ваша спеціальність? Так, подобалась. А чим вона вам подобалась? Ну, творча робота. Якби у вас була можливість змінити свою спеціальність, ви б змінили? Взагалі, якщо ви творчий чоловік, то навіть буде інша трохи спеціальність, але все одно залишитись тим самим. Я за спеціальністю стоматолог та історик. А ви працюєте за спеціальністю? Ні, я не працюю за спеціальністю. Я працюю і викладаю історію в онлайн-школі. Якби у вас була можливість змінити свою спеціальність, ви б її змінили? Там, де я зараз працюю, ні. Мені подобається те, що я роблю.